Вона впливає на вашу свідомість і сприяє бізнесу. Реклама в Ужгороді активно набирає обертів, однак, на щастя, не заважає місцевим. Ужгородці кажуть, порівняно з минулими роками, бікбордів і банерів особливо не помічають. Ви знаєте, я мало ходжу по новим районам. Стало трошки менше, але треба би порядок в місті, особливо у історичній частині. Відверто кажучи, ні, я не відчуваю, відверто кажучи. В Києві так, коли буваю, у Львові так, а у нас я б не сказав, що занадто. Ще торік у міській раді прийняли порядок розміщення реклами в центральній частині міста, за яким об'єкти типу білборд, призматрон, беклайт, брендмауер і банер встановлювати забороняється. А ті, які були там до підписання відповідного паперу, залишаються до закінчення терміну оренди. То у нас заборонено розміщення в межах центральної частини міста, а саме вулиця Корзо, вулиця Волошина, площа Театральна, вулиця Гойде, Петефі, Духновича, Корятовича, Народна, Жупанацька, Феденця, Мирного, Підгірна, тобто все центральна частина міста. Хоч і не в історичному центрі, проте замовники частенько порушують елементарні правила встановлення реклами на кшталт відповідної висоти, розміщення її на пішохідних доріжках, алеях та тротуарах. Та й загалом усе, що прописано в порядку розміщення реклами. Однак забувати про штрафи теж не варто, адже в погоні за впізнаваністю можна викласти кругленьку суму. Це було на Грибоєдова, також це було на вулиці Перемоги 152/1. Таким місцям. Якщо це фізична особа, не підприємець, штраф накладається від 20 неоподаткованих мінімумів до 80, тобто від 340 гривень до 1360. Якщо це фізична особа і підприємець, від 850 гривень до 1700. Сама ж процедура розміщення реклами без змін. Спочатку потрібно подати всі необхідні документи до ЦНАПу, звідки вони потрапляють в департамент житлово-комунального господарства. Ну а після отримання замовником відповідних дозволів від управління архітектури та поліції виконавчий комітет приймає остаточне рішення щодо розміщення зовнішньої реклами.